Солодкий, запашний та корисний мед можна придбати на будь-якому українському ринку. Мед є різний. Мед є різні трави з акацією, травневий, минулорічний, липа чиста, гречка, буркун трава. І ціни від 150 гривень за півлітру. Оксана вже 5 років торгує медом. Каже, повномасштабна війна не спричинила значних змін у їх бізнесі. Того року дуже гарно все цвіло, і бджілки літали. Асортимент і ціни нас не змінилися через те, що мед нас весь місцевий, і ми не залежали від східних областей. Марина – бджолярка із Ізюмського району Харківщини. Торік у лютому їй довелося покинути свою домівку і з сім'єю виїжджати подалі від російських ракет. То було якраз 26 число, над нами полетіла ракета, і ми вирішили, що треба виїжджати. І залишили там пасіку, бо взагалі думали, що скоро повернемось назад. Та село потрапило в окупацію, а коли Харківщину визволила українська армія, Марина знайшла зооактивістів, які, ризикуючи життям, забрали залишки вуликів та перевезли їх на Львівщину. То було десь до 30 вуликів, і лише 12 вдалося евакуювати, бо під час пожежі, коли все горіло, то частина вуликів згоріла, а частина залишилась. І ділянка була замінована, то ДНС допомагали як розміновувати волонтерам. Там багато сел, які зовсім знищені, тому, на жаль, пропало дуже багато пасік. Ті області, де велися або тривають бойові дії, та ті, які інтенсивно обстрілює ворог, здавна були лідерами в українському виробництві меду, розповідає голова спілки пасічників Львівщини Володимир Горішник. Зараз бджільництво у більшості з цих регіонів знищене. Значно була велика руйнація безпосередньо військова, і значна частина пасік залишилася просто недоглянутими через стандартні речі. Люди забирали свої сім'ї, дітей і покидали своє майно, своє помешкання. В об'ємах збору меду однозначно суттєво зменшення є збору меду. І так само в співпраці між пасічниками Західної України і Східної частини також. Експерт каже, через війну Україна втратила приблизно третину пасік. А ще бджолярі по всій країні систематично потерпають від несумлінної обробки полів. Комахи масово гинуть від пестицидів. Ці всі рамки мали б бути з бджолою. Вони порожні, немає ні одної бджоли. Друга рамка теж порожня, а товару сплід. З того розплоду мало народжуватися бджоли. У цій пасіці було 280 бджолиних сімей. Усі загинули. Загалом на Бродівщині постраждали пасіки у 6 селах. Там є старі, які загинули раніше. А то, бачите, молоденькі бджоли літають, лізають. Вони вже параліч настав, і вони вже літати не можуть, вони отруєні. Пасічники звернулися до поліції, проте причини загибелі мільйонів комах невідомі, адже ще немає результатів експертиз. Володимир Горішник каже, ця масова загибель бджіл не вплине суттєво на стан виробництва меду в країні. Галузь має більш серйозні виклики. Це тенденція до зниження ціни на мед. Ви знаєте, я вам скажу, будете сміятися. На сьогоднішній день заготівельна ціна озвучена на ріпаковий мед на рівні 55-60 гривень за кілограм. Це нонсенс. Бджолярство почало занепадати ще до війни, каже Володимир Горішник. Упродовж останнього десятиліття Україна була серед лідерів з постачання меду у світі. Але натуральний продукт стрімко витісняє штучний замінник. На світовому ринку присутня в відсотковому, якщо взяти співвідношення, то, напевно, до 50-60%, на превеликий жаль, присутній сурогат. І цей сурогат, він впливає, він зробив вже свою негативну дію, привчивши клієнтів до низької ціни по смаку, розмаїття і по своїм фізичним і хімічним властивостям, то хочу вам сказати, що кращого українського меду немає. Вони бояться присутності нашої на ринку з нашого меду. А ще, каже пасічник, в Україні немає належної популяризації вживання продуктів бджільництва. Це малює сумні перспективи для галузі. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».